Щойно я отримав інформацію, коли виконував доручення міністра енергетики щодо допомоги, щоб Ощадбанк допоміг компанії «Центренерго» менше заплатити за реєстрацію акцій. Щойно від Ощадбанку отримав інформацію, що Державний Ощадбанк України подав позов проти Російської Федерації на суму близько 15 мільярдів гривень про відшкодування шкоди і збитків, завданих Російською Федерацією незаконною анексією Крима і, відповідно, втратою Ощадбанку доходів і майна на українській території, що є Автономна Республіка Крим. І так само звертаюсь до всіх інших українських державних компаній послідувати прикладу Державного ощадного банку України з тією метою, щоб притягнути Росію до відповідальності і стягнути з Росії суми збитків за незаконну анексію Криму і, відповідно, тимчасову втрату українського майна.